Спочатку школи та садочки, потім розважальні заклади, а тепер закрите пасажирське сполучення і обмежений навіть громадський транспорт. Через коронавірус Україна пішла на безпрецедентні заходи безпеки. Заборонити залізничне, авіа та автобусне, міжміське та міжобласне пасажирське перевезення. Заборонити роботу метрополітенів. Востаннє Всесвітня організація охорони здоров'я оголошувала пандемію 11 років тому, у 2009 році, через так званий свинячий грип. Тоді в Україні теж оголосили карантин, проте він був не таким жорстким, як зараз. In the past two weeks, the number of cases of COVID-19 outside China has increased 13-fold. COVID-19 розповсюджується надзвичайно швидко. Без обмежень і карантину кількість хворих подвоюється приблизно кожні 6-7 днів. Імовірно, зовсім скоро ми будемо щодня чути про десятки нових випадків. Медична система буде перевантажена. І найкраще, що ми можемо зараз зробити – не виходити без зайвої потреби з дому. Заходи обмеження пересування дійсно можуть лякати, але таке відбувається вже в багатьох країнах. Наприклад, в китайському місті Вухань, звідки, власне, і почалася пандемія, діяли доволі повільно. Місто закрили на карантин аж через місяць після перших заяв про невідомий вірус. На той час уже було 5,5 тисяч підтверджених випадків і 131 жертва. Це було наприкінці січня. Проте далі влада мобілізувалася і зробила безпрецедентні кроки. Закрили всю провінцію, а це понад 60 мільйонів осіб, та обмежили пересування, значно розширили тестування та будували нові лікарні. Пацієнтів з легкими симптомами лікували в гімназіях та концертних залах. Також Китай використовував мобільний додаток, аби слідкувати за тими, хто на карантині. Вже з середини лютого кількість нових заражень пішла на спад. На острові Тайвань, попри близькість до епіцентру хвороби, менше 70 зареєстрованих випадків захворювання, лише один з яких летальний. Стрімкість поширення хвороби тут набагато нижча, ніж в інших країнах. Ще 31 грудня, після перших повідомлень про невідому хворобу в Китаї, у Тайвані почали контроль всіх тих, хто прилетів з Вухання. А співставлення даних Національної служби страхування та міграційної служби дозволило одразу виявляти потенційних пацієнтів на основі інформації про подорожі. Тут навіть створили спеціальний додаток, який за допомогою даних різних державних сервісів, а також геолокації людей, дозволяє маркувати осередки інфікування і оцінювати ризик зараження для людей, які знаходилися поруч. Також тут відразу заборонили експорт медичних масок і налагодили їх виробництво та дистрибуцію без спекулятивних цін. У Південній Кореї перші випадки з'явилися майже в той же час, що й в Італії, однак стрімкість поширення тут в рази менша, а смертність менша в десятки разів. Місцева влада каже, що все це завдяки масштабному тестуванню. У день проводиться біля 15 тисяч тестів для того, щоб виявити та ізолювати носіїв. При цьому всьому тільки 10% хворих у лікарнях, решту просять самоізолюватися і контролюють це за допомогою мобільних додатків. Біля головних доріг в Кореї з'явилися мобільні медичні пункти, які дозволяють виявляти та ізолювати хворих. В Італії зараз найгірша ситуація в Європі. Понад 30 тисяч випадків та 2,5 тисячі померлих. Уряд вдався до жорсткого карантину не одразу. Зараз в Італії закриті ТРЦ та школи, заборонені масові події, ба більше, італійцям заборонено покидати свої міста без причини, яку не можна підтвердити. Вірус тут шириться неймовірно швидко і медична система на межі. Тим, у кого діагностована легка форма коронавірусу або ж температура вище 37,5 градусів, заборонено покидати свої домівки. Але попри жорсткі заходи, поширення хвороби поки що не йде на спад. У Швеції кількість випадків до недавнього часу зростала доволі стрімко, проте нещодавно тут вирішили тестувати не усіх людей з симптомами. Влада заявила, що знати точну кількість хворих не має сенсу, оскільки специфічного лікування немає, а лише симптоматичне. Тут також радять за можливості працювати з дому та уникати великих скупчень людей, а за наявності симптомів – просто залишатися вдома. Тестувати ж будуть лише тих, хто знаходиться у групі ризику та хворих у шпиталях. Також влада лише 17 березня вирішила перевести школи та університети на дистанційне навчання, проте навіть це рішення носить рекомендаційний характер.
А що ж стосується садочків, то їх поки не закривають, аргументуючи це тим, що у багатьох батьків соціально важлива робота. Але не виключають, що пізніше можуть закрити. У Нідерландах закрили школи, музеї та інші заклади, заборонили збори понад 100 осіб, а компаніям рекомендували перевести працівників на роботу з дому. Проте повного закриття країни чи заборони транспортного сполучення не планується. Наразі вони зупинились на сценарії максимального контролю над вірусом. Не закривати країну, оберігати найбільш вразливі категорії населення, дати можливість виробити колективний імунітет.